телеграм-каналами розлітається відео, де наші військові показують, як росіяни ступають в Бахмут, і воно таке іронічне, тому що ступають вони туди на милицях. Ось ми зараз можемо побачити, і як полонені. Хочеться вірити, що от саме так вони і далі ступатимуть на бахмутську землю. Чи ваш батальйон взагалі бере в полон росіян? Те, що ми знаємо, те, що більше того, на напрямку, на якому стоїть батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії, це околиці Бахмута, Бахмутський напрямок, ці вагнерівці так само добровільно здавалися в полон. І ми розуміємо, чому, в принципі, їх так використовують, тому що ніхто ніяку амністію їм обіцяють, але ніхто не збирається виконувати цю обіцянку, а посилають, як звичайне гарматне м'ясо, на утилізацію, на позицію українців під українську артилерію, під українські кулемети. І дуже дивно було спостерігати за тим, як винищили весь загон, який там, там декілька місяців назад пробував штурмувати позиції, а залишився тільки один цей найманець. Він все одно продовжує йти в атаку, хоча було зрозуміло, що він йде просто на вірну смерть, адже пристріляна позиція, пристріляне місце, де вони пересувалися. А потім, коли ми декількох взяли, зрозуміли, що вишиковують загін новоприбулих цих зеків і питають, чи хтось відмовляється йти в атаку. Там декілька виходить зі строю, кажуть, ну, ми відмовляємося йти в атаку, нам не видали те, щось там пояснюють. Їх навіть до того, як вони щось можуть сказати, їх просто перестроєм прямо і розстрілюють. І кажуть, і ще раз питають, хто не буде виконувати наказ, хто не піде в атаку, буде розстріляний. І так відбувається постійно. І, в принципі, те, що зараз на Бахмутському напрямку відбувається, залишки, повторюю і підкреслюю, залишки цієї приватної компанії повара Путіна просто кидають на амбразуру і утилізовують. Ніхто не хоче, щоб вони повертались будь-куди, ніхто не хоче їм платити зарплату, адже вони нікому не потрібні, це є фактично біосміття. Ми знаємо, що бувають конфлікти між регулярними військами і цими залишками. Це теж відомо. Все одно їх посилають, але, скажімо так, успіху вони не приносять. Весь світ зараз сміється над бункерним дідом, тому що він сам собі поставив дедлайни захопити Бахмут силами цієї приватної військової компанії до Нового року. Ми зараз в Бахмуті і, відповідно, місто українське. Воно було, є і буде українським. А над цим диктатором сміється весь світ. Він зараз змушений початку січня вводити десантні частини, регулярні частини, які були відновлені після розгрому під Херсоном, під Харковом на Бахмутський напрямок. Ми вже там близько місяця воюємо з десантурою, яку поповнили мобілізованими дешевими солдатами, яких навчили уставу часів, скажімо так, війни в Афганістані, війни в Чечні, дали техніку, там БРДМи, БТРи, БМДшки, там, не знаю, НОНи, часів глибокого зберігання, вони стають легкою мішенню, що жива сила десантури, що їхня техніка. І, відповідно, ми прекрасно розуміємо, що якщо вони, використовуючи всі наявні ресурси, які у них не можуть взяти Бахмут, то стоїть питання, якими силами вони зібралися робити широкомасштабний наступ, про який так обіцяють, яким так залякують. Він, в принципі, мені здається, вже відбувається тут, під Кремінною, під Сіверськом, на Бахмутському напрямку, під Авдіївкою, під Вугледаром. Оцей весь фронт, оцей всей напрямок з неї перебуває під неймовірним, надзвичайно високим тиском. Але так само і розуміємо, що ці зеки майже повністю закінчилися. Ті, хто продовжує сидіти у в'язниці в Росії, вже прекрасно розуміють, що краще пересидіти 5 років віднести на теплій в'язниці, ніж за 5 днів замерзнути від поранень в окопі під Бахмутом або в інших донбаських полях, степах. Пане Володимире, ми розуміємо, що бійці, особливо навколо Бахмута, зосереджені на ситуації на фронті. Але от наскільки ви реагуєте взагалі на заяви, які лунають в Києві? Коли ви говорите про надзвичайний тиск, з іншого боку, не так давно була в присутності європейців заява президента, що ми не залишимо Бахмут. Ви це сприймаєте як наказ? Чи ви розумієте, що це там в певного роду була політична заява? В першу чергу ми довіряємо Генеральному штабу командуванню,
і на війні там не приходиться, ну там немає до політики. Там, ну, наша задача відстояти нашу батьківщину, нашу землю. Наша земля свята і наша нація свята. Це, ну, те, за що ми воюємо, за майбутнє наших дітей, наших сімей. І ми робимо все можливе. Ми розуміємо, що командування і пріоритетом нашого командування це до питання залишити, не залишити Бахмут. За першочергову мету, скажімо так, першочергова цінність, точніше, це збереження максимально життя і здоров'я кожного українського героя, кожного українського солдата. Зокрема, от командування батальйону «Свободи», майор Петро Кузик, є одним з тих, хто дуже сильно цінує кожного українського бійця, і, ну, ми дуже сильно задоволені нашим командуванням.